Слава Богу, брати і сестри. Ви сьогодні, коли прийшли в Дім Божий, помітили, що щось змінилося? Світліше стало в Домі Божому, правда? На цілий тиждень ми постаршали. На цілий тиждень ми постаршали. Ну, ми повинні помічати, коли щось змінюється в кращу сторону, правда, коли. Хтось приклав зусилля і попрацювали, щоб нам було краще сидіти, щоб нам було тепліше, можливо, влітку холодніше, щоб нам приємно було зайти в туалетну кімнату. Знаєте, хтось прикладає зусилля, дякуємо реабілітаційному центру, де брати трудяться. Але, можливо, комусь із вас Бог кладе на серце чимось послужити. Домі Божому, ви можете це робити. Можна порадитися з адміністратором церкви, братом Павлом, підійдіть, скажіть, я можу це зробити, я хочу це зробити. І, можливо, те, що ви зробите, було дуже важливим і для членів церкви, і сам Господь оцінить те, що ви зробите як для нього. Прочитаємо місце писання 83 й псалом. Для диригента хору на Гетійському Знаряді синів кореєвих псалом. Як любі оселі твої, Господи Саваоти, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого, і пташка знаходить домівку і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертівниках твоїх, Господи Саваоти, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе, ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Савооти, послухай молитву мою, почуй Боже, якві. Щити наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бодень на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу. Добра не відмовляє усім, хто невинності ходить. Господи Савоти, блаженна людина, що на тебе надіється. Амінь. Амінь. Ці слова записані синами Кореєвими, і, і ці люди, вони служили в Домі Божому. Їх було немало, і минулого разу я нагадував про такого чоловіка, як Геман, який був одним із керівників співу. Храмі, котрого поставив цар Давид, і в нього було 13 синів, 14 синів і 3 доньки. І всі вони співали господеві в храмі. Крім того, ці люди вони виконували різноманітну працю в Домі Божому. Зокрема, це була сторожа порогів в дім Божий. Вони піклувалися про. Різні речі в Домі Господньому, які використовувалися в служінні. І дійсно не могли скласти ось такий псалом про, про те, як добре перебувати в Домі Господньому. Служачи в Домі Божому, вони не сказали: ви знаєте, мене не оцінили. Праця наша вона неоціненою залишилася. Це не важливо, що ми робимо. Навпаки, роблячи діло Боже, вони насолоджувалися тією працею, яку вони робили, і склали такий прекрасний псалом, який ми сьогодні читаємо і для себе можемо взяти важливі уроки. Як добре бути в домі Господньому. Хто має добре здоров'я, має можливості, має автомобіль, ми не так цінуємо дім Божий. Вже покійна наша сестра Тетяна Афанасівна, яка не так далеко жила біля церкви, вона останніх десь 10 років хворіла і вона не могла відвідувати Дім Божий. І кожен раз, коли в мене була можливість прийти туди, вона весь час говорила, як би я хотіла прийти в Дім Божий. І вона не могла фізично цього зробити. Я сьогодні дивлюся, наша сестра Ніна Андріївна теж не так далеко живе, але по стану свого здоров'я вона прикладає багато зусилля, щоб прийти в Дім Божий. З палочкою вона намагається, вона йде і вона приходить в Дім Божий. Добре бути в домі Божому, сестра Ніна. Добре бути в дім... домі Божому. Брати і сестри, ми маємо цінувати тим, що є дім Божий. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм. Вони будуть повіки хвалити Тебе. Якщо ми приходимо в Дім Божий, ми маємо хвалити нашого Господа. Бог, він достойний слави, Він і достойний хвали, Він достойний поклоніння, Він достойний всього найкращого, що в нас є. Ми приносимо, приносимо наші серця до Господа від всього серця, від всієї душі славимо Бога. Він достойний слави. Він багато що зробив для нас. Він попіклувався про наше сьогодення. Він попіклувався про наше майбутнє, він приготував нам вічні оселі в царстві своєму. І він достойний слави і достойний хвали наш Господь. Чому так важливо бути в Домі Божому, мешкати в Домі Божому? Ми не живемо, правда, ось на кар'єрні. У кожного у нас є своя домівка, ми живемо в себе вдома, хтось орендує квартиру. Більше часу проводить пастор, адміністратор в церкві, чергові наші, вони чергують. Ще щасливі, напевне, брати із реабілітаційного центру, вони тут живуть, на подвір'ї Дому Божого. Це є дуже прекрасно. Мешкати, блажені, написано, хто мешкає в домі твоїм. Вони будуть повіки хвалити тебе. Крім того, в Домі Божому ми насичуємося. Вдома ми можемо їсти їжу, яка нам подобається, хто, хто що приготує. У нас є обід і в церкві готують. Але найважливіше те, що в домі Божому ми можемо насичувати свою духовну людину, яка теж потребує їжі. Крім того, що ми вдома повинні читати Боже Слово, молитися. В домі Господньому Бог готує для нас хорошу їжу. У нас є прекрасні проповідники. У нас є співаки в домі Господньому Він нас насичує від, від, від себе, Він дає нам свою їжу. Крім того, ще ті, хто в домі Божому, вони можуть цвісти. І е, такий вислів гарний він є. Е, в псалмах записано, що ті, хто посаджені в домі Господньому, вони цвітуть на подвір'ях Бога, Бога нашого. Вони в старості, в сивині, вони, вони ситі й свіжі. Подивіться, будь ласка, на старших людей, які є в нашій церкві, які постійно відвідують дім Божий. Дехто з них просто світиться, подивишся на них. Вони світяться тому, що вони полюбили Господа, вони полюбили церкву, вони прикладають зусилля, щоб бути в домі Божому. І Бог їх благословляє. Бог дає їм сили, Бог дає їм. Таку можливість все-таки бути в домі Божому, відвідувати. І навіть приходять ті моменти, коли по стану фізично, фізичному, чому вже старість приходить, така що людина вже й не може прийти, але її серце завжди в домі Господньому. Боже, я так би хотів би бути в домі твоєму, по всі дні, квітнути на подвір'ях мого Бога. Хай Бог рясно благословить. Це є блаженство. Сини кореєві записали блаженні ті, хто Мешкає в домі в твоїм. Блажена людина, що в тобі має силу свою. Молоді, особливо люди, вони хочуть бути сильними, юнаки, вони прикладають до того зусилля, займаються спортом, дбають про своє тіло, щоб хорошо виглядати і хваляться своєю силою. Можливо, підходять десь до дзеркала, дивляться, які там. М'язи в них вже їм подобається, коли вони виглядають так непогано. Але блаженна людина, що в тобі, що в Господі має силу свою, брати і сестри, якщо ваше здоров'я, можливо, не таке вже й добре, десь хвороби підкрадаються, ви є блаженні, коли ваша сила є в Господі. Господь є джерело сили. В нього нескінченні ресурси, в нього є сила, така, яка не, не вирівнюється одиницями фізики, математики, він незрівнянно сильний, він і всемогутній наш Господь. Якщо людина вибрала, щоб мати свою силу, щоб черпати енергію свою від Господа, ця людина не ослабне, блаженна людина, що в Господі має силу. І блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Дорогі друзі, ми можемо вибирати в своєму житті різні дороги. І вони можуть нам подобатися. У нас є уподобання, здібності, те, що нам любо, те, що нам подобається. Але сини кореєві записали так: блажені, що. Коли в серці людини дорога направлена до Господа, нехай світні дороги ніколи нам не стануть тінню, не стануть пріоритеті понад дорогою, яка направлена завжди до Господа. Блаженна та людина, яка, що в їхньому серці дороги до тебе. Ось Такі три речі я хотів би виділити і щоб ми їх запам'ятали. Вони є дуже і дуже важливі. Перший – це блаженні, хто мешкає в домі Господньому, хто перебуває в домі Господньому, хто прикладає зусилля, хто приходить в Дім Божий, в чийому серці це бажання ніколи не зникає, коли фізично немає можливості прийти в Дім Божий. Блаженна ця людина. Друге, блаженна людина, що свою силу має в Господі. І блаженна людина, в чиєму серці дороги завжди направлені до Господа. Коли прийде скрутний момент, і прийде долина плачу, вона приходить і в багатьох людях в житті, і кожної людини приходить низовина, приходить долина плачу, випробування. І людина, яка мала ось ці блаженства, вона зможе. Пройти через долину плачу. Ті, що через долину плачу переходять, що вони роблять? Вони там залишаються, плачуть, їм треба допомагати, їх треба витягувати. Що роблять ті, хто переходять через долину плачу, котрі мають блаженство в Господі? Перед тим, вони мали, вони виросли в тих блаженствах. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом. Вони відкривають там джерела. Вони, Бог їм дав таку здібність, щоб перетворити долину плачу на джерело, на джерело благословення. Я вам скажу, що зустрічав я таких людей, які мають, маючи важкі випробування в своєму житті, фізично хворі люди, але які мали близькі стосунки з Господом. Ті люди, які перебували в домі Господньому, ті люди, чия сила в Господі, ті люди, в серці яких дороги завжди направлені до Нього, вони можуть, можуть і переходять через, через долину плачу, іншим дати благословення. Приходиш, а вони радіють в Господі, вони тішаться спасінням Господнім. Вони не унивають і не, їм не треба допомагати, їх підкріпляти, витягувати, нагадувати, що Господь їхній Бог, що Він живий Бог. Підбадьорювати їх навпаки, вони, вони самі мають джерело, яке підключене до Господа, яке від Господа тече. Вони самі перетворюють долину плачу на джерело. Отаку От здібність дав Господь. Тому як важливо є, брати і сестри. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм. Блаженні люди, що в тобі мають силу свою, Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. І вони, переходячи через долину плачу, чинять її джерелом. І дощ ранній дає благословення. Зараз йде дощ ранній. Ну, вчора йшов. Вам подобається такий дощ? Ще так. Мені здається. Ні, це дощ пізній вже. Вибачте, брати і сестри, в євреї трошки по-іншому було. Е, у нас весна це рання пора, У нас весна це пора розсвіту. Е, дощ ранній, він йшов восени. Дощ пізній йшов весною. Можливо, ще трошки пізніше, коли вже зелень пробивається, йде дощ пізній. А дощ ранній іде восени. Я собі нагадую, які ранні дощі ну, мені згадали, нагадуються. Я ще в дитинстві з батьками їздив, їздив на буряки. Ми там про полку буряків робили на когось полі, а потім нам дозволяли вже десь пізньої восени ті буряки, ну, якусь частину брати собі. І в батька на заводі. Виділяли, виписували автомобіль вантажний. І я пам'ятаю, як ми їхали по ті буряки. Була вже пізня осінь і йшов ранній дощ. Була така грязюка, що на поле не можна було заїхати вантажною машиною. І ми там вибирали з тієї грязюки буряки собі що привезти додому. Де ж благословіння в тому ранньому дощі? Така погана погода, в якій ну, не хочеться нікуди йти. Але ті, що переходять через долину плачу, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Може здаватися, що так, такий цей дощ і неприємний, але в ньому є благословення майбутнього урожаю. В ньому є благословення, котре в майбутньому принесе рясні плоди, брати і сестри. Якщо ви переходите, хтось із вас переходить через долину плачу, і вам не дуже приємно є, щось у вас болить, якісь переживання є, брати і сестри, і в долині плачу ви можете відкрити джерело. І коли піде оцей такий може, неприємний дощ, в майбутньому може цей дощ принести задаток рясного і рясного врожаю. Нехай Бог рясно нас благословить. Щоб ми пам'ятали ось ці блаженства. І одиннадцятий вірш цього псалму говорить такі слова: ліпший бодень на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Дорогі друзі, брати і сестри, будемо цінувати те, що дав, дав Господь, будемо цінувати домом молитви, церквою Господньою, будемо прикладати зусилля. Нас на серці є чимось послужити для Дому Божого, для народу Господнього будемо це робити. Це є приємно, це є благословенно. І з цього ми, ми самі матимемо благословіння, будуть мати благословення наші брати і сестри. Буде радіти Господь. Будемо такими людьми, що Господь згляне з небес на нас. Його серце буде тішитися, його серце радіє. Він глянув сьогодні на кар'єрну, його діти прийшли в дім Господній. Його діти приготували своє серце, дороги в їхньому серці до нього направлені. Господь радіє і тішиться. Нехай Господь рясно нас благословить, щоби ми користувалися цими блаженствами. Блаженні, хто мешкає в домі Господньому, блаженна людина, що в тобі має силу свою. Блаженна людина, що в їхньому серці дороги до тебе. Амінь.